Не панікуй, готуйся. У Дніпрі відбувся масштабний вишкіл із цивільного захисту. Декілька сотень дніпрян під керівництвом професійних інструкторів опановували правила стрільби та навички надання першої допомоги. Все це може знадобитися при обороні своєї території. Подробиці у наступному сюжеті. Справжня військова зброя, влучні постріли і 300 захисників, які не панікували, а готувалися. Саме під таким гаслом у Дніпрі провели вишкіл із цивільної оборони. Мотивація, зачем, да, приходите, если всего не научишься, хотя бы увидеть, чему надо учиться и что ждет. Я думаю, что для каждого молодого человека, да и не только молодого человека, сегодня информация, которую он получит, она очень важна. Даже не для того, чтобы научиться, для того, чтобы не бояться. Участь у навчаннях взяли як люди з досвідом, так і громадяни, цілком далекі від військової справи. Тренери проводили інструктаж за 3 напрямками – меддопомога, тактична підготовка та стрільба. Ця частина як називається? Для чого служить? Для набою. Для подачі в нашу зброю боєприпасів. Їм розкажуть про технічні характеристики зброї, наскільки летить куля, які основні моменти при правилах поводження зі зброєю, техніка безпеки, як правильно зброю вкладати, як правильно відпрацьовувати, тактика взаємодії груп, як між собою спілкуватися при необхідності ведення вогневого контакту. Отже, всі ті навички, конкретно в напрямку поводження зі зброєю, які знадобляться у випадку бойових дій, якщо людина отримає цю зброю в руки. Дніпрянин Максим зі зброєю на «ти». Однак застосовував її лише у своєму хобі – страйкболі. На вишкіл прийшов з чіткою метою – отримати досвід та впевненим рішенням. Якщо ворог проявить відкриту агресію, не заткуватиме. Якщо що, я ж сьогодні для того і приїхав. Потрібно підготуватися. Хочу, мабуть, винести більше роботу в команді. Тому що роботи в команді навіть в нашому хобі дуже мало, а робота безпосередньо з інструкторами, які вже мають опит бойовий, це другого стоїть. Серед сотень чоловіків і ця тендітна дівчина Діана приїхала разом із чоловіком із Запоріжжя. І все для того, аби дізнатися, як захистити себе, як захистити свою країну, як позаботитися о людях, які нас оточують. Кампанія «Не панікуй, готуйся» триває вже 2 тиждень по всій країні. За цей час до військової підготовки долучились понад 3 000 українців. Організатори планують проводити навчання й надалі. Дар'я Пшниша, Максим Щиряков, Open News, телеканал «Відкритий».